Це перша книжка обласної організації Національної спілки журналістів України про самих себе. До видання увійшли нариси та портретні замальовки про талановитих журналістів. Ідуть роки, і йдуть від нас люди. Ідуть люди, які становили кістяк журналістського цього загалу Черкащини. Люди дуже цікаві. Уже практично ми йдемо за ними, і вже як нас не стане, то часом станеться так, що вже ніхто і їх не згадає. Журналісти, які писали про старших колег, переконані, вони творять літопис Черкащини, адже в кожному нарисі – дух епохи. Крізь слова проступають настанови старшого покоління не схибити, не стати графоманами. Вдячний долі, що мені пощастило працювати з тими журналістами, багато з яких вже відійшли у вічність. Але ми встигли. Той безцінний їхній досвід якось зафіксувати. Колишній головний редактор газети «Черкаська правда», герой одного з нарисів Борис Печенко, не лукавив. Зізнався, йому приємно про себе читати добре слово. Мені приємно, що в нашій обласній журналістській організації все-таки живуть традиції, шани і поваги до ветеранів журналістики. Це хороша така риса діяльності нашого правління і особисто голови спілки. Ініціював написання книги «Покликання журналіст» голова обласної організації спілки журналістів України Сергій Томіленко. Він переконаний, забувати старших колег не можна. До професійного свята обласна організація кожному ветерану подарувала по книжці. Юлія Кропива, Владислав Тягун, Віка новини.